Перед виступом настрій чудовий, всі дуже оптимістично настроєні, в плані навіть того, що це прощальний концерт для мене, для двох Андріїв, які теж покидають групу, але група далі буде існувати. І люди всі, які прийшли сюди нас підтримати, тобто все буде рок. Які сподівання? Ну, чисто я не граю на ставки, просто чисто удовольствие получить, это лучше, чем какие-то ставки. Для кого будете сьогодні виступати? Для кого гратимете? Однозначно для глядачів, тільки для них. Тільки для них. Душа поет, сльози бегут, ты опять со мной говоришь, как друг с лоболером на удару стон. И опять ты засыпаешь солью на, а чего мне все хуже и хуже? Неужели не можешь сказать, что любишь? И слезы бегут, сами годами год. По глазам еще как-то меня тобой. Чи знаєш про те, який приз отримає переможець і чи будете боротися за цей приз? Ну, я, звісно, знаю, який отримає приз переможець. Якби не знав, не прийшов би, чесно. Значить, приз у нас такий. Ми отримуємо, ну, якщо ми виграємо, ми отримуємо сертифікат на 5 тисяч гривень і 5 поїздок до Будапешту. Ну, власне, я ні разу не був у Будапешті, мені хочеться туди з'їздити. На твою думку, чи є тут достойні суперники в цьому фесті? Є! Ні, в принципі, всі три гурти, які перед нами грали, вони показали високий рівень майстерності, деяких ми знаємо, тому ми бажаємо, щоб боротьба була чесною, і ми покажемо все, на що ми здатні.